пустують велопарковки, людяність вища за хворобу та перемога нескорених. Про це розкажемо вже за мить. Вітаю в ефірі новини на телеканалі «Віта». На колесах і вдень, і вночі. Велопрокат у Вінниці прижився. 4 гривні за подорож у ретро-трамваї. Обійнятися з ВІЛ-позитивним пропонували у центрі міста. Майже місяць у Вінниці функціонує муніципальний велопрокат. 15 автоматичних станцій розташували по всьому місту. Перші тижні роботи зчинили справжній ажіотаж, особливо на вихідних. Наша знімальна група вирішила поцікавитись, що думають вінничани про Next Bike та чи їм до вподоби велосипеди. Замість 11 велосипедів – порожні стоянки. І така картина спостерігається щодня по всьому місту. Незалежно, чи то будні, чи вихідні. Next Bike у Вінниці прижився. Серед любителів поганяти на велосипеді – і Максим. Для комфорту хлопець придбав абонемент. Нас це устраивает, нам це цікаво, дуже здорово, що в Вінниці є така можливість, тому що не в кожному місті України є така можливість. По комфорту – отлично. В Вінниці предусмотрена можливість, ну, і наличие велодорожі, і так далі. Випробовують новенькі двоколісні не лише вінничани, а й гості нашого міста. Кажуть, велосипед простий у користуванні та добре їде вгору. Дуже зручно, тому що можна регулювати сидіння та взагалі вони однакові, але якщо відрегулювати, то дуже зручно кататися. Ці велосипеди дуже корисні і зручні в використанні. Можна платити безготівкою через телефон, тому так, дуже зручно, все гаразд. 10-річна Надійка катається під пильним наглядом матері. Дівчинка обожнює активний відпочинок і тішиться, що відтепер зможе їздити на далекі відстані, а не лише в своєму дворі. У мене велосипед, ну, вдома, він в мене вдома стоїть, сама на ньому кататися не можу, щоб кататися на далекій відстані. Мама була, мене повела покататися на цьому велосипеді, тому що недорого і можна кататися де хочеш. Лідерами серед найпопулярніших стоянок муніципального велопрокату є станції на проспекті Космонавтів, поблизу Вишинського озера, на площі Європейській, Урожаї, а також електромережі. По цифрам можна сказати, що на початку, перші два тижні роботи, можна говорити про 200-250 оренд на день, що, ну, реально є дуже гарним показником. Це, знову ж таки, говорить про те, що користуються популярністю. Вінничани дбайливо ставляться до роверів. Є, звичайно, механічні пошкодження, але без них ніяк. Більшість користувачів добросовісно повідомляє про подібні випадки. Вандалів, на щастя, не траплялося. Коли ви помітили якісь пошкодження на велосипеді, чи, можливо, вони виникли під час користування вашого, ви можете звернутися на гарячу лінію, повідомити номер велосипеда, тип пошкодження і тим самим допомогти, щоб ці пошкодження були усунуті в найближчий термін. Другий варіант також є через додаток. Після закінчення прокату ви можете написати в чат про якісь побажання і, можливо, якісь там недоліки велосипеду, що теж моніториться. Кататися на велобайках вінничани будуть до перших холодів і снігопадів, а потім їх заберуть. Наразі це тестова обкатка. У перспективі організатори планують встановити до 50 станцій, а також збільшити кількість паркомісць. Катерина Зулінська, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал «Віта». У Вінниці розпочинається робота над перспективним для міста проектом. Це шляхопровід від вулиці Батоської до вулиці Максима Шимка. Така розв'язка покращить сполучення Тяжилова із Замостям, з'єднавши вулиці Академіка Янгеля та Ватутіна. Адже на сьогодні основне транспортне навантаження приймає на себе вулиця Братславська. Відповідне рішення міська рада ухвалила на останній сесії. Далі готуватиметься проект будівництва шляхопроводу, написав на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Сергій Моргунов. Попереднє бачення цього мосту через залізничні колії, орієнтовна довжина якого 500 метрів, вантова система, тобто підвісна. Такий варіант найбільш економічно ефективний. Новий шляхопровід забезпечить автомобільний, пішохідний та велорух. А у майбутньому не виключено, що цим напрямком можна буде відкрити новий маршрут громадського електротранспорту. Проект стратегічний для міста у плані просторового розвитку, але вимагає часу та відповідного фінансового ресурсу.
Два ретро-трамваї катали вінничан та гостей міста цими вихідними. Такий сюрприз підготувала транспортна компанія до 105-ї річниці Вінницького електричного трамваю. Проїхатися у вагонах, відчути атмосферу минувщини, ще й отримати пам'ятний сувенір міг кожен охочий. І наша знімальна група, зокрема. 28 жовтня 1913 року у Вінниці вперше закурсував електричний трамвай. Це було 105 років тому, і ось сьогодні, у день відзначення цієї дати, транспортна компанія підготувала сюрприз. На колію вийдуть два ретро-трамваї. Вагони хоч і мають солідний стаж роботи, проте донині у технічно справному стані. І час від часу виїжджають на маршрути. Переважно за урочистої нагоди. А 28 жовтня саме така. 105-ті іменини Вінницького трамваю. Ми сьогодні вирішили зробити ювілейні такі виїзди ретро-трамваїв по місту Вінниці. За кількома маршрутами, за четвертим і за другим маршрутом будуть їздити два вагончики. Перший вагончик – це модель вагону 30-х років, вагон серії С-900. І другий вагон – це вагон ГОТА 1957 року виготовлення. Такі вагони курсували містом Вінницею в 50-х, 60-х, 70-х роках минулого сторіччя. Рівно о 10:00 на маршрут виходить перший ретро-вагон. Охочих прокататися не бракує. Одні спеціально прийшли, інші опинилися цілком випадково. Хтось із дітьми, хтось із друзями. Ми спеціально прийшли, ми слідкуємо за новинами Вінницького трамваю. І сьогодні підібрали час, гарний день, чудова така нагода, не завжди виходить, сьогодні дуже класно. Мені друзі предупредили, що буде проїздка, прогулка на дореволюційному трамваї, виходить. Я сюди спішила, на тролейбусі теж під'їхала, потім піднялась вишенки. І виходить, на білеті теж було, що 100 років Вінницькому трамваю, я тільки з білетів тролейбусів знала. Хоча трамвай екскурсійний, проїзд платний – 4 гривні. У вагоні працює кондуктор у відповідному однострої минулого століття. Это костюм первого кондуктора, который был 105 лет тому назад, на линию выехал. И такую самую форму пошили сегодняшний день. Такий ретро-трамвай відрізняється від сучасних як конструктивно, так і способом керування. Проте водити його не складно, каже водій із 7-річним стажем Павло Задніпряний. Дуже просто. Контролером даю команду на ход. Вагон поїхав. Ним же в обратну сторону йде гальмування. А вже ручником стою до кінця. Вся технологія, нічого складного. Усі пасажири на згадку отримали пам'ятні сувеніри – магнітики із зображенням першого вінницького трамваю. Алла Хоменко, Вадим Інчиєвський, новини, телеканал «Віта». В українських оселях має бути тепло. На цьому наголосив очільник уряду Володимир Гройсман. Опалювальний сезон повинен стати пріоритетом для регіонів. Тож прем'єр-міністр доручив провести моніторинг готовності областей до опалювального сезону. У разі виникнення проблем надати допомогу, щоб люди оперативно отримали тепло. Уряд не вмикає опалення, наголосив прем'єр-міністр. Це відповідальність місцевої влади. В той же час держава до зими готова. Газові сховища заповнені, резерви створені, запевнив Володимир Гройсман. Важливо також допомогти тим українцям, які не зможуть самотужки оплачувати комунальні послуги. Субсидію отримають до 7 мільйонів родин. На це уряд заклав 55 мільйонів гривень. Ми створили комісії спеціальні, які мають право приймати рішення, навіть входячи в якісь окремі обставини тієї чи іншої родини, щоб її підтримати. Тому я попросив жорстку вказівку комісіям, щоб вони приймали людей і завжди, якщо є питання, або надати субсидію, або не надавати, якщо є на то реальні життєві обставини, вони мають завжди стояти на позиції тієї людини, яка звернулася за підтримкою і за допомогою. Механізм оформлення житлових субсидій і надалі простий. Для отримання державної допомоги необхідно заповнити лише заяву та декларацію про доходи. Жодних інших документів не потрібно. Протягом кількох тижнів із моменту отримання документів соціальна установа письмово повідомить про рішення з приводу надання допомоги та її розміру. Якщо вам безпідставно відмовляють, звертайтесь на урядову гарячу лінію за телефоном 1545. На Вінниччині, як і по всій державі, триває документування іноземців тимчасовими посвідками на проживання нового зразка. Це картки з безконтактним електронним носієм. Її отримують в основному студенти. Іноземним громадянам, які постійно проживають в Україні, з 1 листопада видаватимуть біометричну посвідку у вигляді ID-картки.
З 1 листопада ми розпочинаємо також документування даною категорією документів іноземців, які постійно проживають на території Вінницької області. Відповідно скануванню, верніше не скануванню, а документуванню біометричними даними документами підлягають близько 10 тисяч іноземців, які мають посвідки на постійне проживання на території Вінницької області. Обіймашки з ВІЛ-позитивною людиною організували на Європейській площі. Соціальний експеримент провела мережа людей, які живуть із ВІЛ-СНІДом. Мали на меті привернути увагу до проблеми та перевірити вінничан на толерантність. Що з цього вийшло? Дивіться в сюжеті Тетяни Орлової. Я ВІЛ-позитивний, обійми мене. Такий соціальний експеримент провели на Європейській площі, аби перевірити вінничан на толерантність. Його учасник Олександр уже 13 років живе зі статусом ВІЛ-позитивний. Каже, приємно здивований поведінкою людей. Емоції дуже позитивні від людей. У них зразу просинається чувство. Ну, вони, правда, думають, що я недовго ще жити залишилось. А взагалі-то, ну, я ще проживу до глибокої старості, ну. А це от, ну, кажеться, якби, ну, просто за незнання інформації. Серед охочих обійняти Олександра були як люди поважного віку, так і молодь. Кажуть, ВІЛ-позитивні нічим не відрізняються від інших. Це не передається таким шляхом через обійми, через розмову, через руку стискання. Так що я вважаю, що діти також мають це знати. Соціальний експеримент організувала мережа людей, які живуть із ВІЛ-СНІДом. Зізнаються, боялись, аби Олександра не образили перехожі. Головна мета – це толерантність. Привернення уваги населення міста Вінниці до проблеми ВІЛ-СНІДу. Про те, що проблема не там десь, а проблема є сьогодні біля нас, в нашому суспільстві. І привернути увагу до того, що все ж таки треба бути обачним, для того, щоб ВІЛ-інфекція не торкнулася людину. На обліку центру СНІДу наразі перебуває близько 3 тисяч людей. Півсотні з них – діти. Однак цю цифру можна множити на 10, кажуть фахівці, адже частина людей навіть не здогадується, що є ВІЛ-позитивною. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Захворюваність на кір у Вінницькій області прогресує. За даними Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, з початку року вже занедужало понад 1700 осіб, із них 1100 – діти. Говорити про стабілізацію ситуації зарано, оскільки кількість хворих збільшується. Протягом минулого тижня було зафіксовано 144 випадки кору в 4 районах області. Це Жмеринський район, Вінницький район, місто Шаргород та місто Вінниця. Позаминулий тиждень це були 54 випадки. Тобто ми бачимо, що за минулий тиждень було наростання захворюваності на кір. Більшість становлять, звісно, діти. В області можливі нові спалахи кору, оскільки наразі вакцинували лише 72% населення з 95% обов'язкових. Лікарі закликають не зволікати з щепленнями, сироватки вдосталь. Проте важливо робити це до виникнення епідемії. Якщо у вашому оточенні вже хтось захворів, щеплення робити поки що не варто. Когда вирус уже попал, вакцинировать смысла нет. Гораздо лучше отбирать людей по возможности для вакцинации, проверяя напряженность иммунитета. Ведь если человек переболел корью, либо он вакцинирован от кори, определенное количество антител сохраняется всю жизнь. Проверить то, что мы называем напряженность иммунитета, если она достаточная, можно не ревакцинировать от кори. Если она нулевая, то здесь нужна обычная стандартная вакцинация. Живий товар, який ні продати, ні забрати. За що страждають українські вівці? Що деколи для вінницьких розумників? Нескорені українці побили власний рекорд на світових змаганнях. Зморених голодом та спрагою овець, які майже 2 тижні пробули у Чорноморському порту, перевезли на Вінниччину. Живий вантаж був зачинений у фурі на кордоні. Від нього відмовилась Туреччина, а Україна назад не приймала. Чому тварини стали заручниками, дізнавались наші кореспонденти. Це відео в порту зняли одеські волонтери. Вночі їм вдалося потрапити на територію Чорноморського портового терміналу і нагодувати 3 сотні овець, які опинились в тісній фурі. Бачите, труп животного, так? От лежить уже труп. Овець
яєць експортували до Туреччини паромами, але там покупець відмовився від них і тварин повернули до України. Але з терміналу не випускали через заборону ветеринарів. Мовляв, у Туреччині тварини могли підхопити небезпечні хвороби. Після розголосу допомагати голодним тваринам взялись небайдужі. Прочитала на Фейсбуці, ми одразу зреагували і вирішили допомогти. Вот привезли еду. Это ужасно на самом деле, что так поступают с животными. Втім, деякі тварини вже загинули від голоду та спраги. До них нікого не допускали, тож живі вівці опинились у смертельній пастці. Щоб вирішити подальшу долю живого вантажу, зібралась спеціальна комісія. Учитывая те ограничения, которые действуют на сегодняшний день на территории Турции, в том числе ящер, чума мелких жвачных, оспа, овец и коз, заразный узлыковый дерматит, действующим законодательством Украины такие животные подлежат уничтожению. Категорично проти такого рішення волонтери, зоозахисники та власниця овець. Жінка заявляє, що і так уже зазнала збитків, тому вимагає повернути їй тварин. Я не заинтересована в том, что их убивали, чтобы их убивали, потому что я знаю, что эти овцы не были растаможены на территории Турции, никаких контактов они с другими животными не имели, какой-либо инфекции они там или болезни подхватить они не могли. Я всеми силами буду стараться, конечно, спасти все, что можно, то, что осталось живых. Наразі овець доправили у спеціально облаштований вольєр у Тульчинському районі. До десятка тварин перебувають у критичному стані. Сюди прибули ветлікарі. Вони допомагають знесиленим вижити. Решту погодували та напоїли. Якщо підтвердиться, що вівці не інфіковані, їх повернуть власниці. Поліція ж відкрила відразу два кримінальних провадження – за порушення ветеринарних правил та жорстоке поводження з тваринами. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». У лісомисливських угіддях Вінницької області 3 листопада відкривається сезон полювання на парнокопитних і хутрових тварин. Про це повідомляє управління лісового та мисливського господарства області. Дозвільний термін полювання триватиме до 31 грудня, а на савців кабана та його молодняк, який здатний до самостійного існування, до 31 січня. Щодо полювання на зайця-русака, то в одних лісництвах його дозволяють стріляти до Нового року, в інших – аж до 13 січня 2019-го. Окрім того, необхідно пам'ятати й про небезпеку, яку становлять деякі хвороби тварин. Наразі, щоб запобігти розповсюдженню вірусу африканської чуми та сказу, мисливцям рекомендують кожний здобутий трофей віддавати на обстеження фахівцям. Окреме застереження й для вінничан, які полюбляють прогулянки лісом у суботу та неділю. Це дні полювання, тож в цей період варто уникати перебування у мисливських угіддях. На Вінниччині завершились осінні сільськогосподарські ярмарки. Цієї суботи відбувся заключний. Свою продукцію на ньому представили підприємства переробної галузі, фермерські господарства та агровиробники з різних куточків області. Всі охочі, які протягом 5 ярмаркових вихідних мали змогу придбати чималий асортимент продовольства за прийнятними цінами. В цьому році, кажуть, вони були на 15-20% нижчі, аніж на ринках та торговельній мережі. Всього за цей час реалізовано товару на суму понад 19 мільйонів гривень. У Палаці мистецтв «Зоря» грою «Щодеколи» розпочався 25-й відкритий Кубок Вінниці з інтелектуальних ігор на призи міського голови. За підтримки Департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької облдержадміністрації, змагання «Хто розумніший та винахідливіший» пройде у два етапи – серед школярів та дорослих. Вирішили спробувати свої сили, думали взяти участь, ну, це цікаво, це нові враження, це нові емоції. Справді добре напружуються мізки, це логічні задачі, це історія, це те, що ми вчили. Ми взагалі граємо вже четвертий рік в ЧГК, ну і от знову прийшли спробувати свої сили. Гра дуже цікава, ми хвилюємося і надіємося на перемогу, що ми займемо хоч друге чи третє місце, але все одно перемога не головна, головне участі. Цьогоріч організатори інтелектуального турніру «Щодеколи» очікують до 80 команд учасників не тільки з обласного центру. Найрозумніших чекають цікаві призи. Фінал ігор пройде 8 листопада.
Ця гра «Щодеколи», «Брейнринг», вона вчить користуватись правильно своїми знаннями, які діти здобули і дорослі здобули і в школі, і поза школу. Це маленька модель суспільства, тобто є колектив, який за певний час повинен знайти правильне рішення для вирішення якоїсь проблеми. Українська збірна повернулась переможницею з ігор Нескорених. В аеропорту Бориспіль їх зустрічали друзі та фанати. На цьогорічних іграх у Сіднеї українці здобули рекордну для країни кількість медалей. За тиждень наші спортсмени 20 разів піднімались на п'єдестал в Австралії. Зокрема, стали найкращими у веслуванні на тренажерах, пауерліфтингу, стрільбі з луку та легкій атлетиці. Швидше, вище, сильніше. Поле змагань ігор Нескорених у Сіднеї цього року знову підкорювала чисельна українська збірна. Спортсмени боролись за медалі у легкій атлетиці, стрільбі з луку, плаванні тощо. І раз за разом збирали призові медалі. Богдан Оксентіюк з України. Васил Омельченко з України. Підтримка наших вболівальників інколи перекрикувала навіть іноземних коментаторів. Цього року українська збірна виборола 20 медалей. 7 золотих, 10 срібних та 3 бронзових. І так перевершила наш минулорічний результат. Серед чемпіонів та й учасників лише одна жінка – Майя Москвич. Вона вперше була на змаганнях такого рівня і одразу отримала 2 золота. Серед новачків та в командному заліку збірної. Я хотіла би цю перемогу присвятити тим, хто вернувся з війни або ще навіть з Майдану живий. Це не нам було вирішувати, чим лишатися в живих чи ні. Але ми можемо вирішувати, як нам жити далі. Це життя, і ми повинні прожити його гідно. Ми можемо це зробити, і моя сьогоднішня перемога – це показує, що насправді все неможливе можливо. Ігри Нескорених – це змагання паралімпійського типу для ветеранів. Тут не завжди виступають профі, однак відбір у збірні чималий. Українська команда в змаганнях брала участь у друге. Цікаво, що склад повністю оновлений, бо за правилами не можна представляти країну кілька років поспіль. Тетяна Орлова, новини, телеканал «Віта». Це була остання інформація на сьогодні. Гарного вам вечора та лише позитивних емоцій. Наші новини ви можете знайти також на сайті, адреса якого на екрані. Далі погода, а я вам кажу до побачення і до завтра.